черговому турі чемпіонату України серед аматорів футбольний клуб «Дніпро» вирушив до Запоріжжя, де зустрічався із місцевим мотором. Традиційно підопічних Олександра Поклонського голосно підтримувала чисельна кількість фанатів. Перед грою гості зіштовхнулися із кадровими проблемами. Через дискваліфікацію не грав Киричук, а Будняк і Кулініч отримали травми. Гра вийшла дуже цікавою. Обидві команди намагалися багато атакувати. При цьому дніпряни навіть виглядали гостріше, але їм явно бракувало влучності у завершальній стадії атак. Що й казати, якщо за весь матч гості, маючи кілька 100% нагод відзначитись, лише одного разу завдали влучний удар. Був і спірний епізод в штрафному майданчику господарів, коли на газоні опинився Вергун, але свисток арбітра промовчав. Взагалі нерідко було, коли гострий момент біля одних воріт одразу ж змінювався небезпечною контратакою на іншу половину поля. За такої гри вдача все ж таки була на боці більш досвідчених запоріжців, які зуміли провести результативну атаку незадовго до перерви. У другому таймі дніпряни мали кілька непоганих нагод вирвати нічю, але скористатися ними так і не зуміли. Мотор переміг 1-0.